Давайте відкриємо Псалом 118 і будемо читати з 33-го вірша. Псалом 118. Тридцять третій вірш. Путь своїх постанов покажи мені, Господи, і я буду держатись її до кінця. Дай мені зрозуміти, і нехай я держуся закону Твого, і всім серцем я буду триматись Його. Провадь мене стежкою Твоїх заповідей, бо в ній я знайшов уподобу. Серце моє прихили до свідоцтв Твоїх, а не до користі. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили, на дорозі своїй оживити мене. Для свого раба сповни слово своє, що на страх твій воно. Відвернити від мене зневагу, якої боюся, бо добрі закони твої. Ось я прагну наказів твоїх, оживи мене правдою своєю. Коли я читаю цей псалом, я бачу чоловіка, який вирішив йти до кінця. Бачу чоловіка, який вирішив залишитись вірним тому шляху, який він вибрав. Він хоче бути вірний Богові. Він хоче бути вірний його дорогам. Коли ми опиняємось в якомусь незнайомому місці, як ми орієнтуємося там? Ми питаємо в людей, які біля нас. Сьогодні є таке чудо техніки, навігатор, яке допомагає нам дуже легко зорієнтуватися в незнайомій місцевості. Ми тільки дивимося, і воно вказує нам напрямок. А як бути в духовному житті? Як в духовному житті людина має орієнтуватися? Який навігатор можна використати в духовному житті? Звичайно, ми знаємо правильну відповідь. Ми знаємо, що найкращим орієнтиром в духовному житті є сам Бог і Його Слово. І це правда. Слово Бога є найкращим орієнтиром для нашого духовного життя. І взагалі для всього нашого життя. І якщо ми подивимось на 33-й вірш, то ми побачимо чоловіка, який вирішив в своєму житті керуватися не розумом, не досвідом, не чиїмись порадами. Він вирішив керуватися чим? Тим, що він почує від Бога. І мало того, він каже, я буду держатись до кінця. В нього є рішення. Триматися до кінця. І це є головне рішення. Якщо в тебе немає рішення триматися до кінця, якщо ти ще залишив собі деякі неспалені місточки, якими ти можеш вернутися, марно чекати, що Бог почне тобі щось говорити і міняти в твоєму житті. Путь своїх постанов покажи мені, Господи, і я буду держатися її до кінця. Тема моєї проповіді звучить так. Божа дія і моя відповідальність. Божа дія і моя відповідальність. На домашніх церквах ми читаємо послання до Филиппян. Другий розділ, 12 вірш. Ми читаємо так. Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікань та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. Ми бачимо заклик до нас, щоб щось робити. І ми бачимо дію Бога. Бог викликає в нас певні бажання і певні хотіння. І ми бачимо нашу відповідальність, як нам це робити. І знаєте, коли ми дивимося на християнство, християнство не є ряд правил і постанов, які потрібно тільки те робити, щоб виконувати. Ряд правил, законів, постанов, яких треба дотримуватись, це не християнство. Біблія відкриває нам, що це. Біблія говорить, що християнство – це слідування за Христом. Це глибоке і внутрішнє бажання та прагнення зрозуміти, що Бог очікує від мене. Це живе спілкування з Богом. Це приєднання до Його праці. Біблія відкриває нам, що таке справжнє християнство. І при цьому всьому Біблія говорить про те, що Бог, Він займає активну позицію в цьому. Бог не пасивно спостерігає збоку. Бог – активний учасник нашого життя.
Отож, коли ми читаємо цей псалом, перше, на що я хотів би звернути увагу, 34-й вірш. Написано так: «Дай мені зрозуміти, і нехай я держуся закону Твого, і всім серцем я буду триматись Його». Перша істина, яка тут відкрита, Бог відкриває розум. Бог дає всі знання. Бог, Він дає пізнати себе. Бог дає знання про себе. Але так може сказати тільки той, хто усвідомлює свою недалекоглядність, хто насправді зрозумів, я до кінця всього не розумію. Мені не вистачає розуму, щоб зрозуміти і осягнути, Господи. Я хочу зрозуміти. І тут ми читаємо, дай мені зрозуміти. Псалмоспівець чітко це розуміє. Дай мені зрозуміти. Бог відкриває розум. Найкраще це видно Євангелії від Луки. Пам'ятаєте, двоє учнів по дорозі в Емаус. Вони йдуть і між собою говорять про те, що трапилося. А трапилось те, що їхнього Господа, їхнього вчителя, на якого вони так сподівалися, його розіп'яли. Учні, які були біля Христа багато років, які так багато знали, так багато чули від Нього, але не могли зрозуміти, що сталося. І Христос приєднався до них, вияснив їм все, розказав. І тоді вони зрозуміли. Ми читаємо про інших учнів в цьому самому розділі, коли 12 і інші були вкупі і також налякані, але Христос з'являється серед них. І ми читаємо в Луки 24, розділ 45, вірш, написано так, тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. Стільки років бути біля Христа, Він їх стільки навчав. Вони знали Писання, те, що було написано про Христа, але розум їхній був закритий. І тому псалмоспівець каже, дай мені зрозуміти. Лише Бог Він може відкрити і дати зрозуміти. Деякі причини, які не дозволяють нам зрозуміти. Що закриває наш розум? Перша і найголовніша причина – це гордість. Гордість не дає нам можливість зрозуміти. Горда людина каже, я так само думаю, тобто я думаю по-іншому. Ти собі думаєш, але в мене є своя думка. І це є гордість. Я думаю, що ви зустрічалися з такими людьми. Ви намагаєтесь їм щось сказати, щось пояснити, донести, і вони тобі кажуть, ти думаєш, що ти сам такий розумний? Ти думаєш, що тільки ти знаєш? Гордість не дає можливість людині відкрити свій розум, щоб Бог почав в ньому працювати. Дай мені зрозуміти. Бог відкриває розум. Наступна причина, чому наш розум може залишитись закритим, вона написана в Римлянах, 1 розділ, 28 вірш. Написано так, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернути, щоб чинили непристойне. Вважають, що Бог їм не потрібен. Коли ти говориш людині про Бога, відкриваєш Його, вони кажуть, нам це не потрібно. Мені це не треба. Вважали за непотрібне мати Бога в пізнанні. Люди ставлять шлагбаум, вони закривають, кажуть, це мені не потрібно. Яка наша відповідальність, якщо ми дивимося на 34-й вірш? Бог готовий відкриватися. Бог готовий відкривати нам розум. Бог хоче, щоб ми розуміли Його Слово, Його постанови. Наша відповідальність дуже проста, і вона тут написана. Написано, я держатимусь закону Твого, і всім серцем я буду триматись Його. Те, що Бог нам вже відкрив, і те, що Він нам ще відкриє, в нас має бути рішення. Я буду за це триматись. Я не буду сумніватись. Я буду не піддавати це сумніву. Я житиму істинами цими. Тобто я за них вхоплюся і буду за них триматися. Це наша відповідальність. Бог готовий нам відкривати. 35-й вірш. Написано, провадь мене стежкою твоїх заповідей, бо в ній я знайшов уподобу. А що подобається тобі? Якою стежкою чи якою дорогою ти хочеш іти? В чому твоя уподоба? І ми знаємо правильну відповідь. В Слові Божому написано, що широка дорога, і багато хто йде нею. Але вузька стежка, і мало хто хоче йти нею. Мало хто збирається йти і ставати на той шлях. І насправді наша гріховна природа, вона прагне йти широкою дорогою.
Нам не хочеться йти вузькою стежкою. Нам хочеться йти широкою дорогою, широким автобаном. Цього хоче наша гріховна природа. І з одного боку ми читаємо. В стежці твоїх заповідей я знайшов уподобу. Тобто мені подобається стежка, якою Бог хоче мене вести. Але з іншого боку ми читаємо прохання, провадь мене цією стежкою. Якийсь парадокс. Я знайшов уподобу в твоїй стежці, але далі звернення до Бога, провадь мене цією стежкою. Тому що сам я не зможу піти стежкою твоїх заповідей. Мені потрібен ти, Господи, щоб ти повів мене на цю стежку. Господи, це означає, мені потрібна твоя допомога. Провадь мене цією стежкою, стежкою твоїх заповідей. Моя відповідальність – це бажання йти цією стежкою. Дуже часто його немає. Дуже часто моє бажання, моя уподоба в іншому. І тут виникає конфлікт. Моя відповідальність – мати бажання йти стежкою цих заповідей. І тоді Бог буде провадити нас, щоб ми йшли нею. Наступне, про що говорить псалмоспівець, це 36-й вірш. І він каже, серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. Серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. Що означає свідоцтва твої? Це означає просвідчення самого Бога про себе. Бог, він свідчить про себе. І Бог є активний учасник всього, що відбувається в нашому житті. Я знав одного чоловіка, і досі його знаю. І якось він запитав мене, він був тільки на дорозі до Бога. І він каже, знаєш, Бог, він в глобальному. Бог, він десь там на міждержавному рівні, на таких великих глобальних питаннях. Але Богові абсолютно байдуже до якихось дрібниць в житті людини. І я розумів, що він просто іншими словами хоче сказати, що Богові байдуже до мого життя. Те, що відбувається зараз в моєму житті, Бога не цікавить. Бога цікавлять глобальні масштабні питання. Насправді це не так. Бог, він виявляє себе. Він виявляє себе у всьому. Якщо ми відкриємо книгу «Дій», 14 розділ, 15 вірш. Апостол Павло, зупиняючи безум людей, які хотіли принести жертву в честь того, що Павло зміг зцілити, то Павло їх зупиняє і каже, що це робите, люди? Та ми ж такі самі смертельні, подібні вам люди. І благовістимо вам від оцих ось марнот навернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і все, що в них є. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення. Добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами серця наші. Бог, він не зоставив себе без свідчення. І інші народи, які жили і не знали про Бога живого. Про Бога живого знали тільки в ізраїльському народі. Але інші народи не знали про Бога. Але Павло каже, що Бог, він не залишив ці народи. Він залишив для них свідчення про самого себе. І які ці свідчення? Добро чинячи, подавав із неба дощі в рожняні часи, наповнював їжею і радощами серця наші. Іншими словами, Бог і там свідчив. Бог і там виявляв себе. І там Бог говорив про себе. І тому дуже важливо бачити свідчення Бога завжди і всюди. Серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. Сьогодні вчені всього світу, технології вже дійшли до того, що дуже глибоко погляд спрямували в Вселенну, в космос. І зараз дивляться різні телескопи, попридумували, запускають на різні планети, шукають планету, яка буде схожа на нашу Землю. Різні теорії видвигають походження Землі. Розумієте? Дивляться, але не бачать одного. Вселенну Бог залишив як свідчення про себе. Люди шукають там все, що завгодно, але не можуть побачити одного. Бог залишив це свідчення про себе. Цим самим Бог свідчить про себе. Наскільки вона величезна, ця Вселенна, її не можуть осягнути. Наскільки багато там планет,
А люди придумують самі різні теорії, як виникло, як життя з'явилося. Шукають самі різні планети, але не можуть побачити одного простого свідоцтва, яке Бог залишив про себе. Серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. Насправді це питання світогляду. Або наш світогляд буде богоцентричним, і ми будемо бачити Бога у всьому. Ми будемо бачити Бога в природі. Ми будемо бачити Бога в дії, в людині, у вселенні. У всьому ми будемо бачити Бога. І за все будемо Його прославляти. Або наш світогляд буде егоцентричним. І ми будемо казати, все навколо крутиться навколо мене. Моя дружина, моя робота, мої діти, моя машина, мій автомобіль, мої інтереси, моя вигода і моя користь. А ми читаємо тут, серце моє прихили до свідоцтв твоїх, а не до користі. Куди буде спрямований твій погляд? Що ти будеш бачити в цьому світі? Ти будеш бачити те свідчення, яке Бог залишає, якими Він свідчить про себе? Чи ти будеш бачити тільки свою користь, свою вигоду? Божа дія в тому, що Він свідчить про себе. Бог виявляє себе на всякому місці, в людях, в природі, у всьому Бог свідчить про себе. Це Його дія. Наша відповідальність не до користі схилятися, а бачити це. Бачити Бога в своєму житті. Наступне, про що говорить псалмоспівець, і він каже, відверни мої очі від марноти, щоб марноти не бачили, на дорозі своїй оживити мене. Куди направлений мій погляд? Що я хочу бачити? І що я бачу? Насправді, наш погляд дуже легко обманути. Ми дуже легко піддаємося обману. Знаєте, я думав, що я сам контролюю свій погляд. Ну як можна сказати, відверни мої очі? Ну вони ж належать мені. Я сам дивлюся, не дивлюся. Але звернення йде до Бога. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили. Насправді, ми дуже часто дивимось, і ми бачимо людей, які мають більший достаток. І ми думаємо, от якби мені такий достаток, то всі мої проблеми і всі мої питання, вони б вирішилися і закрилися б. І ми вже обмануті. Хтось думає, от якби зараз мені у того брата за чоловіка, я була б найщасливіша. І моє питання б вирішилося. Дивимося і обманюємо себе. Хтось думає, от якби мені свій бізнес, дивиться на когось, бачить бізнес, успіх, і думає, от якби мені. І в людини є очікування. І цих очікувань так багато. Ми дивимося, і в нас виникають очікування. Але насправді ми дуже швидко розчаруємось. І ніколи ці очікування не задовільнять внутрішньої потреби. І тому важливо бачити не марноту, а бачити Божу дорогу, на якій є життя. Відверни мої очі, щоб марноти не бачили. На дорозі своїй оживити мене. Побачити Божу дорогу. Наскільки це є важливіше. І Господь, Він один, хто може дати життя. Оживити мене. Тільки Бог дає життя. Запитання для всіх нас. Чи готовий я триматися того, що Бог буде відкривати мені в Слові? Ви знаєте, як багато Бог уже говорить до багатьох людей. Як багато Він вже відкрив. Але рішення немає триматися того, що Бог вже відкрив. Рішення немає, а Бог відкриває. Наступне, чи готовий я йти вузькою стежкою Божих заповідей? Чи мене ще манить широка дорога? Чого я хочу? Іти стежкою Божих заповідей? Чи ще хочу йти широкою дорогою? Чи готовий я змінити свій погляд, свій світогляд і бачити Бога всюди, у всьому, де Він свідчить про себе? Чи готовий я? Чи готовий відвернутись від марних очікувань і звернутись до Бога живого? Хай би Бог благословив нас, щоб ми над цим роздумували. Амінь. Помолимось.
Господи, дякую Тобі за те, що істина Слова Твого, вона міняє життя. Дякую, що Ти залишив для нас Слово Твоє як орієнтир в житті нашому. І наш погляд звернений до Тебе, Господи. І я прошу, щоб Ти благословив, кого ще немає рішення йти до кінця за Тобою. Господи, звернись до такого серця. Вияви, Господи, все, що заважає піти за Тобою. Дай зрозуміти, Господи. Відверни очі від марноти. Дай звернути погляд до Тебе. Благослови бачити Твої свідоцтва, те, як Ти свідчиш про себе. Звернись до серця, Господи, і нехай прославиться ім'я Твоє. Амінь.